Дівчата, скажіть чесно, у кого болять суглоби? Хрустять коліна, ночами судомить ноги. Ви теж думали, що це вік або погода? Ні, це не вік, це дефіцити. Наше тіло сьогодні живе на запасах, яких уже немає. Стрес, кава замість нормального сніданку, недосип, робота, турботи про всіх і нуль ресурсу для себе. І в цей момент організм починає відключати на несуттєве, щоб попросту вижити. Першими згорають три елементи, які тримають опорно-руховий апарат: магній, кальцій і вітамін Д. Без них тіло перестає працювати так, як має. А сигнали ви знаєте краще за мене: судоми вночі, важкість у ногах, хруст у колінах, слабкість у м'язах, біль після звичайної прогулянки. Це тіло кричить про нестачу. І тому просто пити кальцій марно. Для засвоєння потрібна ціла команда. Це магній, це кальцій, це Д3, це К2 і цинк. Тільки разом вони працюють, запускають відновлення і повертають силу тілу. Хочете зрозуміти, яких елементів бракує саме тобі? Напиши мені слово «дефіцит», я підкажу, що почати, щоб твоє тіло перестало боліти, а ти повернула собі енергію. Ваш нутриціолог Лена.